Традиційно у передсвяткові дні на кордонах спостерігаємо збільшення активності. Хтось повертається додому на свята, щоб відпочити у колі рідних. Хтось, навпаки, їде до близьких за кордон, щоб незвично зустріти Новий рік. Але цього року все інакше. Традиційного передноворічного ажіотажу цьогоріч на кордоні немає. У зв'язку з військовим станом українці менше почали перетинати державний рубіж. Звичного передноворічного та передріздвяного ажіотажу на державному кордоні на сьогоднішній день немає. Порівняно з минулим роком пасажиропотік на в'їзд в Україну зменшився майже удвічі. Перетинають кордон переважно жінки та діти, які їдуть до своїх чоловіків, що працюють за кордоном, літні люди та громадяни, що тимчасово проживають у сусідній державі. На виїзд з України в основному це жінки та діти, які прямують до своїх чоловіків, які працюють за кордоном. І на в'їзд в Україну в основному це жінки, які, знову ж таки, працюють за кордоном і їдуть в Україну, щоб відвідати своїх рідних. Громадяни стали в рази рідше перетинати кордон. Подорожують лише за потребою. В Венгрію прямую, временно проживання там. Особливо тут, тому що тут завжди бачу, дуже інтелігентно відноситься до людей. Навіть претензій не маю. І вони дуже то успіють, то швидко працюють, ну там 4 ряд і все одно, ну там 20 хвилин на перевірку. Так що дуже гарно працюють. Я живу наразі у Лондоні, зараз приїхала до батьків, вони мене зустріли у Будапешті. Зараз повертаємося додому, дуже рада. Взагалі перший раз виїхали? Звичайно, батьки перший раз. Часто взагалі їдете за кордон? Ну, ні, так. Раз у дві неділі. Точно менше, бо ти ж не є глутоничний. Ну, в смислі, не є людина, пливу не є. Ну, зараз на свята чи будете їхати? На свята ні, то де на свята, так теж на свято, ні. Як би не було і війна, або вдома треба бути, колядувати. Наразі пункти пропуску працюють у звичному режимі. Ми наразі не можемо говорити про якесь значне навантаження чи навантаження як таке. Пункти пропуску працюють у звичному режимі. І якщо у минулі роки пасажиропотік перевищував пропускну спроможність майже кожного з пунктів пропуску, який є на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону, то на сьогоднішній день це звичний режим роботи і про якесь значне навантаження чи потребу у збільшенні кількості прикордонних нарядів наразі не йдеться. Накопичення, які і виникають перед пунктами пропуску, викликані періодичними відключеннями електроенергії, що в свою чергу впливає на роботу баз даних.